Трохи більше 3 тижнів залишилося до Нового року і коли, як не зараз, подбати про новорічну красуню для власної оселі. Все про штучні ялинки знає наша сьогоднішня ранкова гостя. Вітайте у студії Ольга Іванищук, власниця інтернет-магазину Urban Tree. Доброго ранку. Доброго ранку. Мені здається, що у більшості ялинка, святкування Нового року асоціюється з дитинством. От саме діти чекають того моменту, коли додому принесуть ялинку, коли буде вже можливість її прикрашати. Хочу, щоб ти пригадала свою ялинку в дитинстві. А в дитинстві в мене були живі ялинки, все-таки, але мені здається, це через те, що особливо не було вибору. Штучні ялинки не були такими популярними, ну і вони були, їх було важко дістати, перш за все, і вони були, м'яко кажучи, не дуже красиві, порівнюючи з тим, що є зараз. Тому от моя ялинка була жива, так. А коли ви її встановлювали? Тобто у нас чомусь українці діляться на тих, хто так заздалегідь дбає, хто встановлює так на Миколая, а хто це робить в останній момент? У мене є знайомі, які навіть 31-го встановлюють ялиночку вдома. От ми теж так само робили, 31-го числа треба було знайти десь ще, де вони продаються, вибрати не сильно ось таку якусь лису, встигнути прийти додому, тому що коли є жива ялинка, то вибору наче немає, бо вона і не достоїть там тих декілька днів. А мені здається, що те святкування суть в атмосфері. І чим довше ту атмосферу розтягнути, наприклад, на цілий грудень, подивитись на ті вогники, посидіти вдома, в тому всьому затишку, тим краще. Коли українці починають дбати про новорічний декор? От з власного досвіду, якщо так простежити, коли вже шукають ялинку і новорічні прикраси? А наш магазин загалом починає продажі у серпні. І є люди, які чекають саме серпня, тому що тоді можна придбати ялинку з там якоюсь знижкою, так, чи якусь отримати ще додаткову акційну пропозицію. А купують також у вересні, є у жовтні. Ті, хто купують в листопаді, вони купують, щоб уже в листопаді поставити. Вони кажуть, що ну, якщо можна ще довше мати класну атмосферу, чому б і ні. Ну і звичайно, основний пік – це купують ялинку до Миколая. Я так слідкую, що це більш центральна і західна Україна. Більш і центральна східна Україна більше ставлять вже все-таки десь от з 23-24 числа. Тобто вони хочуть поставити саме перед 31-м. А от твоя порада, коли це зробити найкраще? Щоб, по-перше, і ціна от не надто кусалася. Усі ми розуміємо, що в пік все вартує трішки дорожче. І щоб було з чого вибрати. Мені здається, що як ситуація з живими, так і штучними, що якщо купуєш в останній момент, відповідно, асортименту менше. Так, я рекомендую все-таки придбати штучну ялинку до 15 грудня. А тоді і асортимент є, тобто не доводиться вибирати з того, що залишилось, можна вибрати те, що сподобалось, і тоді, відповідно, ціна краща. Якщо говорити про ялинку для власної оселі і про ялинку для якогось закладу, для комерційного приміщення, вони різняться? Думаю, що ні, вони не повинні різнитись, як, наприклад, за критеріями безпеки чи пухнастості. Я вважаю, що незалежно від того, чи це магазин, чи це офіс, чи це дома, треба приходити і бачити перед собою таку розлогу, пухнасту красуню, прикрашену, щоб ось тільки зайшов отак раз – і все, ось такий настрій Jingle Bells був включений. От, знаєш, спілкувалася зі своїм чоловіком і кажу, що нам треба поїхати разом вибрати ялинку, а він мені каже, що там вибирати, вони всі штучні однакові. От я хочу, щоб ти зараз зруйнувала цей стереотип, хто думає, що яку ялинку не візьмеш, вона все одно буде така, як і решта. А загалом я б назвала навіть це штучними деревами, тому що є штучні ялинки, є штучні сосни. А вони відрізняються, власне, за структурою голочок, гілочок, тобто штучна сосна схожа на сосну, звичайно, а ялинка на ялинку. А далі глобальний поділ йде між ялинками з матеріалу полівінілхлорид, це називається, або ПВХ, які є в середньому ціновому діапазоні, і між тими, які називають точно така, як жива, від яких от береш їх в руки і просто ну, не відрізнити від живої. Це називаються ялинки-литі, або це, власне, є литі-сосни. Відповідно, це різниця за виготовленням, за технологією виготовлення, відповідно, за ціною.
І далі вже є енний поділ просто за тим, чи вони просто зелені, чи зі сніжком, чи з шишками, чи з блискітками, чи блакитні, чи засніжені. Ну, далі там уже просто треба дивитись на те, де, як ми кажемо, дивишся на ту фотографію, починає битися серденько і кажеш, ну, ось ця ялинка буде точно моя. Я зараз пропоную нашим глядачам показати невеличке атмосферне відео, після чого ми повернемося і вже будемо детальніше говорити, як знайти для себе ідеальну новорічну красуню. Розібрались ми вже, наголосили на тому, що ялинок насправді дуже багато і вони всі різняться. З чого тоді починати процес вибору? З чого орієнтуватись? Найголовніше – це підібрати оптимальну висоту чи не лише? Є два підходи. Я побачила, що чоловіки думають більше так. От я помірюю простір, висоту, подивлюсь за якимись характеристиками, а ми от дівчата вибираємо так. Оця мені подобається, хочу отаку. Загалом я би радила… Перш за все запитати себе, чи я хочу щось таку велику, як от в американських фільмах, таку от до стелі, чи я хочу щось таке невеличке. Якщо велику, як в американських фільмах, просто можемо, якщо дуже велику ми хочемо, прикидаємо приблизну висоту стелі, віднімаємо 10 см, і тоді ми можемо брати і 2,50, і 2,60, якщо стеля дозволяє. Якщо, наприклад, не хоче міряти стелю, вибираємо висоту десь 1,90 м, 2,10 м, 2,20 м, ну така ялинка 100% поміститься, тому що стелі взагалі все-таки чуть-чуть вище. І якщо малесенька, як хочемо її десь поставити на якесь підвищення, це може бути і метрова ялинка, і 1,20 м, і 1,5 м, її тоді ставимо на підвищення. Можемо вибирати, звичайно, з висоти, але я раджу просто дивитися на фото. І от якщо ми бачимо от її таку прикрашену, з гірляндами, таку от нарядну, таку як і дівчина, яка от прийшла на новорічне святкування, вся така вже з макіяжем, манікюром, от ми таку бачимо і уявляємо просто, як вона буде стояти в нас вдома. І я вважаю, що треба вибирати також і за виглядом. Частенько буває, коли ми купуємо щось, особливо якщо це стосується інтернету, є от такі жарти очікування і реальність. І от інколи ми купуємо щось нібито хороше, а приходить не надто якісна річ. От як, чим керуватися, щоб придбати справді хорошу якісну ялинку, особливо коли йдеться про купівлю в інтернеті? А тут, перш за все, треба дивитися на сам магазин, тому що ми знаємо, що зареєструвати сторінку в соцмережах і сказати, що ми магазин, зараз це справа буквально декількох годин. Тому можна перевірити, перш за все, наскільки давно магазин працює, чи є відгуки, скільки відгуків, коли був створений, чи на сайті є, наприклад, там документи офіційні, хто зареєстрований, яким чином це все відбувається. Є критерій такий. Є критерій той, коли ми можемо замовити ялинку, наприклад, поштою і попросити зробити це без передоплати. Тобто магазин, який себе поважає, який впевнений в якості своїх виробів, він не буде брати передоплату наперед, він відправить просто тим, що називається післяплатою на пошті, тобто клієнт собі просто приходить, розкриває, дивиться, все аналізує, якщо дійсно співпадає з тим, що він хоче, тільки тоді оплачує. Я вважаю, що це два основних критерії. Якщо їх немає, далі, значить, не потрібно тратити час, зусилля, щоб шукати саме в цьому магазині, варто тоді пошукати десь інакше. Ну і, звичайно, класно, коли є, наприклад, там шоурум, чи коли магазин знімає живі відгуки, живі огляди, можна менеджера попросити, от саме зараз зніміть, от для мене, от скажіть, що от я знімаю саме, наприклад, там для Ольги, от саме ось таку ялинку, зніміть от саме зараз на свій телефон. Так ми теж можемо переконатися, що магазин дійсно реальний, він існує, і все насправді відбувається. Як правильно зберігати штучні ялинки і чи справді це покупка на роки? Ми рекомендуємо зберігати у картонній коробці. Власне, ми висилаємо виключно в коробці, бо ця вся історія мотати в простиню, чи там в поліетилен, чи щось таке. Ялинка, по-перше, дуже зіжмакається, наступно, як її відкриєш. І ну, можна пошкодувати, що ця покупка була на рік, бо вона просто втратила вигляд. Тому ялинки класно зберігати у коробках, ставити обов'язково вертикально, тобто її верхівка має бути зверху, ніжка знизу. І головне, неї просто ось таким чином поставити в коробку, це не займає багато місця. Наприклад, наша ялинка 2,10, вона складається в коробку
1,20 м на 30 м на 30 м. Уявіть собі, це зовсім невелика коробка, яку можна десь скласти, і вона так буде тоді стояти. Звичайно, якщо щось на неї покласти важке, чи покласти, наприклад, на відкрите сонце повністю, так, вона може деформуватись. Тому адекватне зберігання там умовно не на сильному сонці, так, у коробці. Тоді ялинка, залежно від матеріалу, служитиме там 6-7 років. Це якщо матеріал полівінілхлорид. Угу. І якщо ялинка лита, це з дорожчого цінового діапазону, це від 10 років служби. Лідер продажів, найпопулярніші ялинки зараз які? А з середньоцінового діапазону це в нас ялинка з шишками, бо там такі вже срібні блискітки, і ту ялинку, коли збереш, дивишся, думаєш, прикрашати чи ні, так уже нарядна. І у нас є також лідери, які йдуть так один з одним, з литих ялинок. У нас зараз іде змагання між блакитною та зеленою. Ми не знаємо, хто виграє, тому що хтось на стороні блакитних, хтось на стороні зелених. Литі ялинки, які це? Литі ялинки – це коли вони виливаються, такий матеріал виливається у формочки. Це от як господиня пече, наприклад, там якесь тістечко чи щось, тортик, заливає там форму там сердечка. Чи коли ми діткам печемо, якась там форма качечки є, ось такі класні формочки, ми заливаємо тісто, і однозначно ми отаку річ і виймаємо випечену. Тому з ялинками це так само. І коли ми дивимося на них, думаю, ну як же ж так, ну дивишся на неї, ну така, як просто з лісу. Ось, вона дуже класна, така 3D-форма. Ми сміємося, що навіть сам Святий Миколай, коли прийде до нас і подивиться на наші литі ялинки, не зможе відрізнити їх від живих. Твій особистий фаворит. Яку ялинку ти ставиш щороку? А в мене вдома зараз стоїть рівно 3 ялинки, тому що ми ще знімаємо деякі відео та фото. І виходячи з цього, я не можу назвати свого фаворита, бо яку б не поставив, власне, в місце зйомки, думаю, може цю залишити, потім думаю, ні, напевно цю, і ця класна. Нехай всі три стоять. Нехай всі три стоять. Ой, це дуже круто. Я хочу, щоб наші глядачі ще більше побачили ялинок і, власне, декору, надихнулися і вже почали думати про своє свято. Тож невеличкий фотоколаж, після чого ми повернемося. З чого розпочинався Urban Tree? Він розпочинався з того, що я, власне, була користувачем ялинок того заводу, власне, з яким ми зараз співпрацюємо. Тобто це була моя просто така от покупка, яка в мене стояла вдома, і один з моментів я подумала, а чому б не спробувати? І це все вийшло. І зараз, власне, вже 5-й рік існує наш магазин, і ми продаємо ялинки навіть не тільки на території України, а я знаю, що купують і відправляють навіть своїм родичам за кордон, тому що таких ялинок за кордоном ще й за такою ціною там точно не знайти. А чи за 5 років є у вас якісь вже от такі колективні традиції? Я знаю, що Urban Tree, от це з власних спостережень, вже потихеньку заполоняють TikTok. От точно. І от ті атмосферні відео, вони надихають. Так, пробуємо в різних соцмережах, тому мені здається, що якщо ми вже передали таку святкову атмосферу там в Інстаграм, у Фейсбук, TikTok ще не бачив наших відео, то чому б і ні? Так, ми, власне, пробуємо знімати такі відео і дивимося, наскільки вони актуальні аудиторії. По тому, як ми бачимо, скільки у нас переглядів, скільки у нас репостів, скільки коментарів, ми бачимо, що робимо те, що подобається, те, що надихає, те, куди просто можна зайти в телефон, подивитися. Якщо в тому грудні в когось якісь заліки, звіти, в когось може річні якісь звіти на роботу,
роботі, не зрозуміло що, то просто надихнутися тим і знати, що от дуже скоро буде та ялинка, та атмосфера, та Різдво, родина. І от так от відпочити душею. Яку продукцію ви реалізуєте? Мені здається, що ялинку можна у вас зібрати від А до Я. Так, просто придбати і вже навіть придбати готову, прикрашену. Так, це теж одна з переваг інтернет-магазину, тому що коли замовляти в різних місцях, то доводиться переплачувати за доставку з кожного магазину. Так само це може бути, як купуємо з маркетплейсів, тому що там аналогічно є різні магазини. Тому у нас є як ялинки, так і, наприклад, те, чим прикрасити підніжку, і гірлянди усі можливі, і повні набори іграшок, і набори іграшок для діток, які можна зробити самому. Є матеріал, щоб повісити на ялиночку. А це і гірлянди хвойні, і віночки. Одним словом, все для того, щоб один раз от натиснути там на нашому сайті чи в інстаграмі, вибрати. Ми це все доставили просто в один вечір, зібратися родиною, поставити і розуміти, що тепер вдома не гірше, як в тому там Пінтересті, в Тіктоці, в Інстаграмі чи в якихось глянцевих журналах. Де найкраще побачити весь асортимент? Це Інстаграм, чи це сайт, чи там і там, в принципі, можна? І там можна. Тих, хто з Луцька, ми можемо запросити в нас в шоурум, який знаходиться в приміщенні Сіті Парк на другому поверсі. Там у нас прикрашені вже ялинки, дуже їх багато, можна подивитися там. А також можна подивитись в нашому інстаграмі, на сайті є зручна навігація. А ми знімаємо дуже детальні огляди у Ютубі, де показуємо плюси та мінуси, як правильно прикрасити, які кольори поєднуються, як правильно вибирати іграшки. Тобто будь-де, де можна написати слово Urban Tree, там тому самому Google підтягне всі можливі формати, і де кому зручніше, там той може і дізнатися більше про нас. Яка географія розповсюджень ялинок Urban Tree? І от, можливо, пригадаєш найвіддаленіший куточок України, наприклад, де вже точно стоїть чи куди найближчим часом поїде ялинка від вас? А в Україні, мені здається, ми вже точно всюди були. Нам вже колись навіть телефонував хтось з відділення пошти, каже: ой, ми вже ваші ялинки бачимо, по нас такі етикетки є з нашим логотипом, наш такий є зайчик, логотип, каже, ми вже бачимо коробка з зайчиком, це вже значить Urban Tree. Тому в Україні ми були точно всюди, а зараз ми відправляємо через, як я казала, так, замовляють, наприклад, фактично в Україну, але потім передають якимось чином зараз рідним там у Німеччину, в Італію, у Францію. Тобто наші ялинки зараз знаходяться не тільки в Україні, вони зараз і у Європі також. І потихеньку ми вже підбиваємо підсумки цього року. От від тебе передбачення, а можливо побажання. Яким буде, чого чекати від Urban Tree наступного року? Тільки нових ялинок, тільки нових варіацій, нових ідей. Все заради того, щоб клієнти не тратили час і зусилля на те, як зробити цю всю атмосферу, а просто змогли це зробити там за один клік і так от раз. І ось така класна казка у них вдома вже як по замовленню. Дякую тобі за те, що завітала. Справді, в тебе чудова професія – дарувати людям казку, натхнення і побільше задоволених клієнтів, але мені хочеться сказати не клієнтів, побільше задоволених сімей і побільше задоволених діток. А наостанок я ще хочу нашим глядачам показати ще одне атмосферне відео для того, аби от вже повністю поринути в атмосферу новорічно-різдвяних свят.